Вітаю, друзі! В іорданській столиці Амані обговорюють проблеми українського православ'я. На цю зустріч єрусалимський патріарх Теофіл III запрошував представників всіх православних церков світу. Однак відгукнулися тільки російський і сербський патріарх. Ба більше, цю пропозицію єрусалимський патріарх зробив під час свого перебування саме в Росії. І очевидно, що вона стала результатом його перемовин з московським патріархом. Московському патріархату дуже важливо підкреслити, що Вселенський патріарх, який надав автокефалію православній церкві в Україні, не користується авторитетом у православному світі. Фактично, після того, як православна церква України стала автокефальною, московська церква пішла на розкол у світовому православ'ї. В російських церквах більше не згадують ані патріарха Вселенського, ані тих предстоятелів церков, які визнали автокефалію Православної церкви України, як і предстоятеля самої Української церкви. В той час, як і Константинопольський патріарх, і інші ієрархи не забувають згадувати про патріарха Московського. Таким чином, хто в розколі, не потрібно навіть демонструвати. Однак це з точки зору логіки. А з точки зору Москви потрібно створити якесь альтернативне православ'я, якому немає місця для Вселенського престолу, але є місце для патріарха Єрусалимського. Це не вперше вже Москва під час своїх конфліктів із Константинопольським патріархатом спробує підмінити його якимсь іншим. Зараз Єрусалимським патріархом. Які у Єрусалимського патріарха резони для того, щоб підтримувати забаганки Москви, ми можемо тільки собі уявляти. Однак про певні причини сам патріарх Єрусалиму сказав, коли вручав орден українському бізнесмену і політику Вадиму Новінському, якого він назвав поважним меценатом своєї церкви. Ну що ж, якщо у Єрусалимської церкви такі меценати, очевидно, що в неї будуть і відповідні дії. Однак одна справа – виконувати якісь забаганки Москви, а зовсім інша – мати авторитет і статус, з яким рахувалися б представники інших православних церков світу. Як бачимо, в Аман не приїхав практично ніхто. Одні патріархи і митрополити відмовилися з повагою, інші – проігнорували, а інші взагалі досить гостро підкреслили, що ніякого права скликати таку нараду у Єрусалимського патріарха немає. Практично події закінчилися пшиком. І про це мали подумати і Єрусалимський патріарх, і Російський патріарх, коли б зважили свій справжній авторитет у світовому православ'ї. Однак бажання діяти на догоду Кремля, де досі не можуть змиритися із появою в Україні канонічної самостійної церкви, затьмарює розум. І це досить серйозна проблема. Набагато більш серйозна, ніж проблема в українському православ'ї. Хай щастить!